Хто проти? Хто утримався? Головецький Сергій Михайлович. Доброго дня, шановні колеги. Слава Ісусу Христу. Сьогоднішній день ви прийшли сюди вибрати не тільки головного лікаря, а насамперед людину, яка з чинністю і з прозорістю, з чесністю буде підходити до кожного з вас, незалежно від займаної посади. Ви задаєте питання, чи відбудуться зміни. Зміни відбудуться. Але враховуючи сьогоднішню ситуацію в Україні, на сьогоднішній день я не можу обіцяти вам, що відбудуться кардинальні зміни. Та, як ви знаєте, на початку року було недофінансування галузі охорони здоров'я, а в квітні місяці внесені зміни до фінансування, тобто його ще знесені. І на сьогоднішній день пріоритетне питання, яке є, це закрити вашу заробітну плату на кінець року. Друге болюче питання є таке, другий корпус, підготувати його до опалювального сезону. Як забезпечити лікарню лікарськими засобами, медичними засобами, щоб лікарня могла надавати своєчасно кваліфіковану медичну допомогу. І таких питань на сьогоднішній день є цілий ряд, яких треба закривати. Я щиро вдячний вам за ваш вибір і постараюся оправдати ваше довір'я. Запевняю, що докладу максимум зусиль, аби Бучинська лікарня могла працювати на повну потужність. Впевнений, що ви мені в цьому допоможете, бо тільки у взаємній підтримці і зусиллями ми зможемо досягти цих успіхів. Дякую за увагу. Якщо є питання, запитання? Будь ласка. Так як було все-таки прийнято рішення, ми бачимо оголошення, що тут повинно говоритися правда. Одне питання у мене буде до всіх кандидатів, щоб я його не повторяв. Скажіть, будь ласка, чи були ви членом партії регіонів? Я на даний момент не був в ніякій партії і не знаходжусь в ніякій партії. Є ще у когось запитання? Нема. Дякую. Дякую. Христос Воскрес! Шановні колеги, усі, напевно, не знаєте. Я 10 років працюю на посаді заступника головного лікаря з експертизи тимчасової втрати працездатності. І ви, напевно, знаєте про мене більше, як я сама. Що я хочу зробити для лікарні? Я постараюся зробити для лікарні все, що в моїх силах. Зараз такий важкий час, який є в нашій країні. І в нашому колективі важко щось обіцяти. Але тільки разом з вами, тільки з вашою підтримкою, тільки з вашою допомогою ми можемо зробити дуже багато. Ми, наш весь колектив, повинні працювати на імідж нашої лікарні. Щоб наші пацієнти з нашого району лікувалися в нашій лікарні, і щоб ми всі переконували всіх, що в нашій лікарні саме висококваліфіковані працівники, саме краща медична допомога. В цей тяжкий час треба зберегти робочі місця, щоб нашу лікарню не старався ніхто скоротити, закрити, щоб не зробили тільки один центр Чортківський, як планується, щоб ми відстояли наші робочі місця, щоб відстояли наш колектив, і тільки всі разом, і ми – сила. Дякую за підтримку, за моє висування. І попрацюємо, побачимо. Дякую. Може, когось запитання є? За партію регіонів хочу вам сказати, що чесно і відкрито ніколи не було, ніколи не збиралася туди вступати. Кобіла Ходанова, що я хочу сказати, я 10 років працюю заступником по експертизі, і, напевне, всі мене знають, які репресії з моєї сторони були до колег. І завжди ми мусимо знайти компроміс. У нас завжди має бути злагодженість в нашій роботі. Постріляв Сергій Григорович. Слово спрес. Ви всі мене знаєте, я працюю в нашій лікарні Бучацькій вже 27 років в цьому колективі.
Крім того, на протязі 16 років очолюю, являюся директором культурного підприємства «Калина» в мережі аптек, яку, певно, всі знаєте. Життєву позицію мою теж всі, певно, чули, неодноразово бачили. І надіюся, що я її не зміню і буду відстоювати далі свою життєву позицію. Зразу наперед скажу, що являюся членом партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». В інших партіях не перебував, тільки в цій партії. Що я хочу сказати? Ну, давайте тако, розказувати якісь обіцянки, казати, це не якась передвиборча кампанія, скажімо, президента чи кандидата в депутати, щоб щось обіцяти, щось зробити. Тут саме основне, що треба зробити для нашої лікарні, це зберегти лікарню. Тому що ми всі чули, всі бачили про те, всі розклади, які є зараз в області, як розкроюють нашу медицину, то в цій медичній системі нашої лікарні немає. І треба зробити все, аби вона появилася, щоб вона збереглася дійсно як центральна районна лікарня, а не амбулаторія чи сімейна медицина, чи як хочете її назвіть, з тою реформою, яка планується на території нашої області. Це саме основне, тому що в нас є працівники, в нас є кадри, нормальні працівники, які можуть лікувати і лікують. І просто треба зробити всі умови для того, щоб вони могли це робити. Просто створити умови. Не притискати, не як в нас було, і дати людям просто працювати, себе проявити. Чи здатні ви, ну, трудно сказати, чи відчуваєте ви в душі, що ви би хотіли створити такий колектив, щоб з радістю йшлося на роботу? І зараз відповідається зробити. Я зрозумів, на роботу так не хотів йти, тому що така ситуація була, ну скажімо, напружена, делікатно сказати. Розумієте, я все кажу, що кодекс законів про працю – це біблія керівника, яка має на столі з нього стояти. Медицина і цей кодекс законів про працю, вони дуже тяжко їх співставити. Чому? Тому що робота медика – це не робота від і до, та як пише цей. Скільки медик перепрацьовує? Ви всі знаєте, скільки перепрацьовує? Та постійно. Йому хтось доплачує, а як має бути? А по закону в двійному розмірі наказу про це. Хтось платить, ніхто не платить. Тому ці питання, які ви кажете, що, розумієте, виникають стосовно робочі питання, ті всі, їх всі треба рішати і підходити безпосередньо до кожного питання таким чином, щоб воно було позитивно вирішено. Розумієте? Це зрозуміло. Я думаю, що дійсно, якщо зміниться клімат в колективі, тоді і на роботу захочеться йти, і відповідно і працювати, так як ви кажете. Це само собою зрозуміло. Які ви маєте саме на увазі? Якщо взяти, допустимо, бюджет нашої країни, то остання постанова уряду, ви певно чули, що скоротили медицину на 15%. Так, якщо там, допустимо, на зарплати ті захищені статті гроші будуть, то, відповідно, тих 15% все рівно виб'ється в інших статтях, які лікарня потребувала, але вона їх не отримує. Тобто, фактично, треба економити на всьому, щоб забезпечити життєдіяльність тої лікарні. Я думаю, що нормально підійти з, ну, скажімо так, по тих тендерах, по тому всьому, ці всі речі можна врегулювати і можна їх організувати, щоб дійсно покращити
щоб була копійка і на медикаменти, і на ту бензину, і на якийсь інвентар, на інструментарій і все решта. Це все можна зробити. Ви маєте увазі, як поставитися? Ну, от, комунальна лікарня, територіальне об'єднання, ви там бачите? Дивіться, ну, якщо вже ви прийшли на це питання, то в мене, наприклад, дуже багато є запитань до того, чому зробили центр первинної медико-соціальної допомоги. Давайте ми всі медики, так, сидимо, це не будемо скривати. Ну, створили ми цей центр первинної медико-соціальної допомоги. Стало пацієнту легше? Ні, я думаю, нічого не легше не стало. Що ми, ну що ми розкладали? Ми розкладали болотень ще одну. Так? Починаємо ділити ті всі цей. Навпаки, треба було робити територіальне медичне об'єднання на території району, щоб всю ту медичну допомогу, фактично, як розібратися, то попередній головний лікар не знав, що робиться на швидкій допомозі. Не підчиняється швидка допомога. Центр первинної медико-соціальної допомоги саме не підчиняється. Він би мав підчинятися відділу охорони здоров'я при райдержадміністрації, так? Ну, але ж немає. Відділу немає і немає керівника. Я думаю, що оцей варіант центру первинної територіального медичного об'єднання, який є у нас в Монастириську, в який можна поїхати і подивитися, як вони працюють. І це є нормальна робота, і в цьому напрямку треба працювати. Не тільки Монастирський, а Тернопільський район так само має це об'єднання. І вони пішли тим шляхом, що вся медична допомога має бути сконцентрована в одному медичному просторі, як ми називаємо. От тоді буде нормальна економія коштів, нормальна цей. Ну, якщо сказати конкретніше, візьміть навіть та сама наша швидка допомога, яка зараз підпорядковується Чубківській станції, так? То за бензиною зверталася до нас штаб, щоб дали гроші на те, щоб швидка допомога могла виїхати і надати допомогу. Ну, це ненормальне явище. Правильно? Тому оці реформи, які вже навіть почали ми робити, ми для людей ще нічого не зробили. Нічого. Ми тільки плодимо бюрократичні всякі моменти. Тільки бюрократичний момент. І все. Для людей нічого кращого нема. Вивізка та сама. Де сиділи сімейні лікарі, там і сидять. Якщо дійсно ми хочемо зробити центр первинної медико-соціальної допомоги, треба починати з амбулаторії сімейного лікаря. Тобто на тій дільниці, де є сімейний лікар, треба там купляти квартиру, хату, що хочете, я не знаю, як це, і там створювати амбулаторію сімейного лікаря. От тоді ми тут первинну допомогу дійсно наблизимо до тої людини, щоб їй було легше. А зараз нічого легше. Ми для пацієнта поки що нічого не зробили. Відповідно до закону про корупцію, конфлікту тут немає ніяких. Я просто передаю свої директорські функції, збори засновників перекладають на іншу людину, і цих проблем взагалі немає. Тут конфлікту інтересів немає. Слідуючий кандидат – це Понтус Василь Андрійович. Христос Воскрес. Я, мабуть, тут єдиний, який не змахує колектив, але я думаю, що більшість людей мене добре знає. Хто не знає, я представлюся. Родився в Бучачі, після школи служив в армії, після інституту, працюю в Золотоплютівській лікарні. Вже майже 10 років на посаді головного лікаря. В цей час, думаю, більшість людей все-таки були в лікарні і бачили, що вдалося щось зробити. І тому я не буду зараз тут говорити, що щось я можу багато змінити. Але перш за все, працюючи в районі медичній галузі протягом цього тривалого часу, я завжди співпрацюю з вами, і тому проблеми Бучицької лікарні мені в більшості знайомі. Перш за все, що я хочу сказати про стиль керівництва. Значить, є чотири типи керівництва. Перше
перший йшов санітарний, другий. Коли дають повноваження, делегують повноваження, третій такий, знаєте, колабораціоністський, це спільник, третій, четвертий ініціативний. Я дотримуюся такого колабораціоністського або спільного типу. Це коли керівник співпрацює повністю з підрозділами і з членами колективу. Всі питання, які практично треба виносити, бажано радитися з колективом і з цього положення виходити. За цей час, що я працюю, в мене в колективі, слава Богу, не було ніяких судових справ з працівниками. Не було практично великих конфліктів. Значить, і зараз я думаю, що оці всі важкі події, все-таки колектив вийшов теж щастю, чому я хочу сказати. У нас не було посередку партії регіонів, я був членом партії «Хвора», і ніколи партії не показував, партії регіонів не мав. Хоча співпрацював із владою, чому скажу, тому що кожного року, як зараз пояснив, якщо в мене в номерації, в мене не було 2 місяці закладено зарплати, але вдалося все-таки виплатити, і люди за свій рахунок не пішли. В даний час я би хотів, в мене ще достатньо сили, я вважаю, щоб щось зробити для того, щоб дійсно Бучацька лікарня і Бучацька медицина, я так як сам бучачаний, мені б хотілося ще вкласти якусь свою часточку. І я надіюся, що незалежно від того, хто прийде, мені здається, кожен головний лікар, який буде, він все-таки зробить все для того, щоб Бучацька лікарня при реформуванні не зазнала втрат, перш за все. І щоб головний лікар, який буде призначений, проводив реформування, а люди цього не вичують. Тому я би хотів всім вам подякувати за увагу, якщо буде запитання, прошу мене. Всім дякую. Кого які запитання? Як боротися? А з тим не треба боротися. Ліки треба, щоб були. Значить, я скажу, от Олег Михайлович сказав на минулих зборах, є 500 тисяч на медикаменти для лікарні. Між іншим, це не так багато зовсім. Але я думаю, що все-таки треба не завжди на протязі цього часу, от що я працюю, завжди знаходили, навіть десь брали з інших статей, для того, щоб невідкладна допомога була повністю забезпечена. І в лікарні завжди має бути перелік медикаментів, які потрібні на невідкладну допомогу. У нас є різні люди поступають. Є люди, які можуть придбати свої медикаменти, а є такі, яким треба виділити з лікарні. І розумієте, плакати – це не так-то просто, але я думаю, що все рівно треба звертатися і до депутатів, виходити на сесію районної ради і завжди просити більше. Чому? У нас, коли ми дивимося, приходимо на сесію, в найкращому становищі завжди освіт. І де коли бувало так на протязі минулих років, що в кінці року в освіті залишається 1 мільйон, 1,5 мільйона, 2 мільйони, розумієте? А ми от зараз ходимо на чи на засідання комісії, чи на сесію, випрошуємо 30-40 тисяч на різні програми. От зараз я стикнувся з тим, у нас є хворий один з пухлиною, йому 24 роки. Кожен місяць треба 10 тисяч тільки на знеболюючі. Яким шляхом ходили, просили, ходив я, просив сам підприємців, ходили, допомогли районна рада і адміністрацію, зараз новий голова ще не був призначений, виходили аж на Середюка. От таким методом поки що працюємо. В державі складна ситуація. І все-таки по можливості, я думаю, треба не то, що все-таки я буду старатися забезпечити медикам. По можливості, але треба зважати на ту ситуацію, яка є в державі. Ще є питання. Ми так співпрацюємо. Де питання? Чи не шкода вам залишати зубів? Скажу чесно, шкода. Знаєте, все-таки шкода, я, мене колектив, Олег Михайлович сказав, мене колектив не виганяє. І я надіюсь, що в мене дуже хороший колектив, я задоволений, що я працюю з таким хорошим колективом. І все-таки, знаєте, колектив не маленький. Було більше 200 чоловік, зараз після реформування є 170 чоловік. І деякі ваші члени колективу співпрацюють у нас.
мають сумісництво, вони теж, я думаю, задоволені. Звичайно, що шкода. Але все-таки, знаєте, час, як кажуть, повертатися додому. У мене ще є, треба мені допомогти батькам. У мене жінки, батько ще 82 роки, треба допомогти. Мені кожен день практично через день приходиться під'їжджати. От, розумієте? І треба визначитися. А все-таки, так як я був чечанин, хотів би щось для лучше зробити. Я думаю, за 10 років я якийсь слід в Золотому Потоці залишив. Хоча, знаєте, якщо можна говорити, на останніх виборах я йшов депутатом до районної ради, 10-м, так, Олег Михайлович, по від партії «Батьківщини». І одним з аргументів, коли сказали голосувати проти мене, казали, не голосуйте за нього, він не наш, він Бучицький. Розумієте? А тут, як кажуть, я Бучицький. Тому мені десь треба, мабуть, визначитися. Дякую. Вона також частину обслуговує жителів району. Він там реалізував своє місце, і не перепрофільовує, я думаю, що приділяється. Звичайно, бачу. Я скажу так. Значить, я коли приїхав, я, може, хто не знає, так склалася доля, що мені прийшлося їхати працювати 3 роки за кордоном, працювати в Алжирі, треба дітям дати освіту. І я коли приїхав, я хотів втілювати в життя такі, як Олег Євгенович потім може скаже, лікарняні каси. Я пробував з головами сільради, розумієте, все, щоб вкласти. Досить хороша ідея. Є позитивний досвід Житомирської області. І в Житомирській області ці лікарняні каси, я думаю, не те, що думаю, я був зараз там, вони успішно працюють. Будучи на курсах зараз, я 2 місяці тому проходив курси по менеджменту з охорони здоров'я, і з нами були головні лікарі з відділення. І кажуть, що вони досить ефективно працюють. Я думаю, що на дальнішому, то, що колись хотів зробити Олег Євгенович, я думаю, що все-таки в даний час, коли держава не може забезпечити, все-таки це реально. Але нам все-таки в майбутньому прийдеться прийти до страхової медицини. Я майже 3 роки пропрацював і там країна третього світу, але там страхова медицина, повірте, не все там так добре. Але в більшості випадків, якщо людина працює і має страхівку, значить їй набагато легше. Але єдине, що в нас держава зараз не зможе, мабуть, забезпечити тих людей страхівкою, які не працюють. Все, дякую. Ще й ще Олег Олексійович. Христос Воскрес. Шановні колеги, шановний голово, представники громадськості. Всі ви мене вже, думаю, знаєте, за декілька років моєї роботи в Бучацькій лікарні. Якщо в свою чергу висловити мені довіру, я хотів би вам пообіцяти, що завжди вислухаю, допоможу та зрозумію кожного з вас. Обіцяю також дотримуватися завжди статуту та законодавства нашої держави. Також, в свою очередь, хотів би, щоб медичне обслуговування, яке надається в Бучацькій лікарні, було покращене. Мається на увазі медикаментозно по мірі можливості. Членом партії регіонів ніколи не був і не збирався вступати в їхні лави. Дякую. Питання дуже доцільне і дуже гарне. До речі, це, що були оці переведення на контрактну основу, медиків це не є передбачено законодавством. Тому я пообіцяв, що потрібно дотримуватися законодавства
І ці контракти, я думаю, потрібно буде відбудовувати. Я говорю про те, що ці контракти потрібно взагалі відмінити, тому що вони не є легітимні. Кожна людина, кожен медпрацівник, на мою думку, мав би працювати на повну ставку. Тому що якщо людина працює на чверть, на півставки, вона не віддається своїй роботі настільки, як цього б хотілося. Ну, якщо буде така можливість, я думаю, що оці чвертки 0,5-0,75 потрібно буде по можливості укрупнювати, і людина мала би прийматися на роботу на цілу ставку. Також є запитання. Дякую. Дякую. Христос Воскрес! Почнемо з самого останнього питання. Ви мене знаєте всі вже дуже давно. Мої патріотичні погляди теж знаєте. Я завжди був в душі націоналістом. Ніколи ні в комуністичній, ні в регіональній партії якісь реакційні не був. Ну, а тепер моє бачення, як би мала розвиватися наша лікарня. Дійсно, зараз ситуація дуже складна із зв'язку з тою реформою. Тому повторюся, бо всі претенденти як один є патріотами лікарні і кожен хоче її зберегти. Правильно, обов'язково, нашу лікарню потрібно зберегти. Є для цього всі підстави. Її можна зберігати в будь-якому вигляді і потрібно тим скористатися. Наприклад, якщо би мало бути укрупнення, наш район має найбільшу народжуваність в області. Ми повинні розвивати нашу лікарню, скажімо, як міжрайонний перинатальний центр. З одного боку. З іншого боку, ми повинні розвивати також паралельно і інші галузі, інші відділення. Для цього потрібно матеріальну лікарню укріплювати. Ми працюємо на рівні початку 20-го століття. Тобто в нас, крім економіки, крім фоменоскопів, фактично нічого немає на сьогоднішній день. На район два апарати УЗД. Це в 21-му столітті вже в амбулаторії повинні бути апарати. Чортківський, Заліщицький райони мають ендоскопічні столики, які дозволяють робити сучасні операції, малотравматичні. Ми повинні шукати можливості технічно оснастити нашу лікарню так, щоб пацієнти йшли лікуватися саме в Бучацьку лікарню. Друге питання. Це є соціальний захист наших працівників. То 2006-2010 роки, коли я працював в адміністрації, зверталися до мене з будь-якими питаннями. Пам'ятаєте, що нікому не було ніякої відмови в будь-якій допомозі. Тобто соціальні питання для працівників – це в першу чергу. Держава не може подбати про нас. Ми повинні виручати, взаємно виручати. Ми повинні виживати в цій ситуації. Ну, як я ще бачу, маю бачення по нашій лікарні, звичайно, що потрібно зберігати максимальний колектив. Колектив повинен бути дружній, колектив повинен бути патріотичний. Знаєте, як в одному принципу, один за всіх і всі за одного. Тоді ми вистоїмо будь-які незгоди і переживемо будь-які реформи. Будемо, як
колектив єдиний і буде в нас нормальна міцна лікарня. Я вас прошу ваше питання, бо ззаду не чути було. Ви, Іванівна, запиталися, чи можливо в перспективі все-таки будівництво нашої лікарні. На сьогоднішній день це є нереально, оскільки немає бюджету і немає фінансування. Україна в кризі, район теж того не тягне. Хоча, якщо поправиться економічна ситуація, я ніколи не відступлю від того, тому що проєкт в 2009 році фактично вже був розроблений проєкт корпусу з поліклінікою. Всі роботи геологічні і геодезичні були вже проведені. Проєкт є вже опрацьований майже до закінчення, нам просто не вистачило в районі фінансів, щоб завершити його повністю. Я думаю, що над цим потрібно продовжити роботу. І якщо буде економічна ситуація сприятлива, я даю слово, що корпус лікарняний буде добудований разом з поліклінікою, з новими приміщеннями, зручними для роботи як для персоналу, так і для пацієнтів, де буде розміщене нове діагностичне лікувальне обладнання. Навіть якщо ми і не зможемо побудувати нових корпусів, все рівно за обладнання я буду всілякими способами боротися. Ми мусимо в нас в районі придбати чи за міжнародними грантами, чи за рахунок допомоги спонсорів, чи за бюджетні кошти. У нас в районі мусить бути і комп'ютерний томограф, і доповнена УЗД апаратура із різними датчиками сучасними, які повинні бути в районі, не тільки через них. Має бути операційні стояти ендоскопічні стойки. Має бути цифрове рентген-обладнання і для травматологів, і для онкологів, і для всіх, щоб ми на сучасному рівні могли боротися також із онкологією. Щоб на сьогоднішній день ми мали можливість впроваджувати реально програми. Не тільки ті, які нам спускають згори, ми їх тут затверджуємо на сесії, вони підтверджуються, грошима чи не підтверджуються, а так спілкуємося, що квартально, що вони ми щось виконуємо. А реальні програми, які можна профінансувати, які можна зробити з користю для нашого населення. Дякую вам, Володимир Іванович. Зайди до хати, грязний кров. Ось ваша робота.
Христе Степановичу, я з вами абсолютно згідний. Дійсно, як хірург, як лікар, приймальний відділ – це є резервка кожної лікарні. Все правильно, він повинен працювати, сам пропускник повинен працювати. Навіть якщо він і в таких незручних умовах, як в першому корпусі, все рівно він повинен працювати. Без умови. Можна, тут немає нічого складного провести так. Воду, щоб працювати більше, це можна зробити елементарно. Це буде зроблено. Ще, що я хотів добавити до свого сказаного, що молодим повинна бути в нас дорога. Молоді кадри – це є майбутні лікарні, їх навчання, перспектива. Тільки молодь зможе вивести лікарню вперед. Ну і ветерани завжди в нас пеша. Тобто всі, хто працює, всі, хто має відповідний досвід і шанс, будуть на належному рівні. Данило Корнилович, будь ласка, але коротко і лаконічно. Бо все ж таки регламент треба збігати. Сімейні лікарі будуть вчитися у вас функціональної діагностики на постійній основі і раз в 5 років на курсах підвищення кваліфікації. Якщо Центр первинної медико-санітарної допомоги буде не проти цього, звичайно, що ми відкриємо можливість, хай навчаються. Звернення не тільки до кандидата Ясницького Олега Євгеновича, а й до всіх разів. Тому що сам пропускник – то є лице нашої лікарні. І створення тих умов – це саме перше, я думаю, на сьогоднішній день – це будь-якого лікаря, який прийде. Ну, вийшло не круге, а дошка, як
я буду на парку. Так, добре, брат. Рачки, Іван, запружайте. А ви що маєте? Ні. Боже, все не буде. Так, все, потрібно ухвалити рішення про кандидатури, які подаються на сесію районної ради. Тому що вона затверджує головного лікаря. Так? Значить, ставиться питання, скільки кандидатур ми подаємо? Три. Значить, три кандидатури, які саме більше набрали. Так. Це. Три. Костріва. Василь Георгійович, ще один Олег Олексійович. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Хто отримався? Одноголосно. Рішення ухвалюємо таке, що подаємо три кандидатури. Це Хатчук Лілія Васильовна, Костріва Василь Георгійович і ще один Олег Олексійович. Мою думку. На сесії районної профсоюзу. Протокол прийнято, але ми таке рішення виходимо. Слово надається Михайлу Олегу Павловичу. Шановні медичні працівники, дозвольте вас привітати як голова районної ради, по суті, з таким волевиявленням вашим, так, яку мали волі так проголосували. Приймається те рішення, звичайно, яке ви тут тільки що ухвалили. От, рахую, що пройшло в загальному голосування без всяких порушень. Я думаю, що і голова депутата районної ради також була присутня. Вона, якби були порушення, вона вже говорила, значить, дуже гарно. Це якраз тест на справедливість. Я знаю, що колектив чекає головного лікаря. Я вітаю вас з тим, що ви все-таки оприділились, мали таку можливість. От, і якщо нам не вдасться все-таки до вихідного провести, то тому, я думаю, саме далі це буде вівторок наступного тижня, тому що нам понеділок день потрібен робочий перед тим, щоб зібрати депутатів. Ну, щоб витримати процедуру, розглянути на комісії і так далі, щоб у нас потім не було ніяких судових процесів, бо, можливо, хтось із кандидатів буде не погодиться з таким рішенням сесії, може проходити судовий процес. Але я більше як переконаний, що з цих трьох кандидатів підтримую те, що колектив так оприділився, два одинакову кількість набрали, пані Лілія набрала трошечки менше. От. Логічно, що, бо ми так і говорили на зборах, ви пам'ятаєте, так? Що ніби пропозицій було два, але ми подивимося по кількості голосів. Тобто третій так само не виключається, я думаю, що депутати будуть мати можливість. Ще раз щиро вас вітаю з цим своїм волевиявленням, так гарно, щоб ви прийшли всі на вибори президента. Прийдіть на вибори президента, проголосуйте за кого хочете, але прийдіть, щоб вони були легітимні, тому що тільки явкою на виборах президента ми докажемо Росії, що ми вибирали президента. Все. За кого голосувати, я не буду агітацією займатися, але прийти обов'язково. Слава Україні!